А от для введення миротворців ООН до Криму необхідне рішення Ради безпеки цієї організації. Про це повідомив перший заступник генсека ООН Ян Еліасон, який наразі перебуває в Києві. Він запевнив, Організація Об'єднаних Націй докладе всіх зусиль, аби виявити факти порушень прав людини і серйозніших злочинів, і зазначив, що вже встиг зустрітись з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком і головою МЗС Андрієм Дещицею. Шлях до вирішення усіх суперечок пролягає крізь переговори, розслідування, посередництво, арбітраж та інші мирні засоби. І саме на цьому ґрунтується моя місія в Україні. Restore to regional